Розпочали чемпіонат області з тхеквондо ВТФ його молодші учасники. Другий поєдинок поспіль виграв 8-річний хмельничанин Валерій Олексюк. Хлопець розповів, для перемоги в ньому задіяв майже всі відомі йому прийоми ведення бою. Всі робив, щоб виграти, дивився на нього і робив. Проти нього всі удари. Тільки один не робив, бакат. Тільки готується до поєдинків ще один хмельницький тхеквондист Олександр Чуйков. Він – учасник торішнього чемпіонату України з тхеквондо ВТФ. Тоді здобути медаль для області хлопцю не вдалося. Цього року планує взяти реванш, тож часу дарма не гає, розминається. Щоб гарно виступити, треба розімнятися, побити по лапам, сісти в шпагат, розтягнути ноги. Разом з Олександром Чуйковим до виходу на татамі готується його молодший товариш Ярослав Мазурок. Для нього ці змагання дебютні. Спортсмен каже, хвилюється, проте впевнений, це його перший крок до чорного пояса. Тхеквондо ВТФ Ярослав займається рік та каже, вже багато чому навчився. Вмію бити бандал, долю, неріо, вічай, двоєчку, торнадо, вертушку. Кожен удар, нанесений в поєдинку, фіксував суддя і комп'ютер. Змагання відбулися за електронною системою оцінювання. У нас проводяться змагання на електронних системах. Це електронний шлем, електронний жилет, де відмічаються одразу по блютузу, відмічаються одразу бали, які завойовують спортсмени. За результатами двох змагальних днів сформували збірну області для участі в чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. До неї увійшли 20 спортсменів. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.